Вибухи, аварія, руйнування та постраждалі. Саме за такою легендою у Дніпровському метрополітені відбулися спеціальні навчання. На станції металургів силові структури разом з ДСНС боролися з терористами та наслідками їх дій. На місці події було відпрацьовано практично евакуацію 10 постраждалих з станції метрополітену та безпосередньо з вагонів. У метрополітені працювали співробітники СБУ, Національна гвардія України, медики та воєнізований гірничо-рятувальний загон. Зазначимо, подібні заходи у метро відбуваються не вперше.